Я тут. Я не знайшов верховного мафії. І що, сержант? Уже лейтенант, ви почали боротьбу, продажні поліцейські спужалися, у людей з'явилася надія. Але? Святлану згубили, ще не схопили Миколая, половину тих пацієнтів, що збігли. Ще схопим. І відправимо їх за крати. А як же ескалація? Ескалація. Ми набудемо по автоматичну зброю, яны автоматичную, ми костюми з кевлару, яны кулі, які їх пробивають. І? Ви носите маску, умієте скакати по дахах, потрібна ваша допомога. Двойное забойство, узброєний крадеж і його схильність до трупів, як у вас. Покидаю візитки. Віталь! Я разберуся з ім. Я не поспеў падзякаваць. Не трэба.